Сьогодні Ісус промовляє до мене словами святого апостола Йоанна з 5 розділу з 24 по 30 стих. «Воістину, ой, воістину, говорю вам, хто слухає моє слово, і у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерті перейшов у життя. Істинно, істинно, говорю вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши оживуть. Бо як Отець має життя у собі, так і Сину віддав, щоб мав життя у собі, і владу йому дав суд чинити, бо він Син Чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Не спроможен я нічого діяти від себе самого. Суджу я так, як чую, і суд мій справедливий, бо шукаю я не своєї волі, лише волі того, хто послав мене». Сьогодні, Ісусе, Ти говориш мені про воскресіння і вічне життя. Ти підбадьорюєш мене і вказуєш мені шлях до спасіння, слухати Твоє Слово і вірувати в того, хто послав Тебе. Тоді суд наді мною буде радісним і легким, і я від смерті перейду у життя. Це і є Євангелія, радісна новина для мене. Я повинна завжди про це пам'ятати. Також мене застановили Твої слова про те, що Отець дав Тобі влад суд чинити, бо Ти Син Чоловічий. Так, Ісусе, Ти був справжньою людиною. Ти зазнав тягарів, обмежень і домагань людської природи. Ти витримав натиск спокус і людської злоби. Ти радів і сумував. Був прийнятий і зазнавав гонінь. Тебе возвеличували і зраджували. Ти був голодний і бенкетував. Був бездомний і гостював у великих вельмож. Тебе вважали біснуватим і хотіли зробити царем. В твоєму житті було все те, що зазнаємо ми, люди. І тільки тому, що ти все це перейшов і залишився праведним, Ти отримав право судити нас. Це для мене велика наука. Я можу судити іншого тільки тоді, коли перебуду те саме, що і він, і при цьому буду праведною і непогрішною. Тільки чесний може судити злодія, тільки правдивий може судити брехуна, справедливий несправедливого, щедрий скнару, працьовитий лінивого. Одним словом, тільки воістину праведний має право виносити суд грішникові. А чи я є воістину праведною? Відповідь очевидна. Я не можу судити нікого, а тільки Ти, Господи, як воістину праведна людина, маєш право і владу судити. І Твій суд є найсправедливіший і наймилосердніший. Допоможи мені, Ісусе, все віддавати на Твій суд і не судити нікого.